Після того, як 69-річний Ігор переніс операцію на катаракту, його рогівка почала мутніти, і вже через 3 місяці він нічого не бачив на праве око. Лікар відказався, цей, що робив операцію мені, відказався від мене, сказав, я більше нічого не можу зробити. І оце я вийшов, значить, на професора Новицького Ігоря Ярославовича, який має свій центр, так само відділення свого центру в Івано-Франківську. І вже, значить, майже 2 місяці я лікуюся там. Виправити ситуацію могла лише трансплантація. Коли рогівка є мутна, непрозора, з багатьох різних причин. Це може бути травма, це може бути якась дегенерація, дистрофія набута, це може бути стан після операції, так як у цього чоловіка. Рогівка змутніла, він не бачить, лікував я його 3 місяці. Пан Ігор отримав шанс повернути зір завдяки донору, який, до слова, врятував вже 5 життів. Дякую, значить, дружині і родині цього донора та професурі, лікарям, тобто, що так гарно за мною опікуються. Будемо надіятися на найкраще. Зазначимо, що посмертну трансплантацію рогівки від неродинного донора у лікарні швидкої допомоги провели вперше за 20 років. Операція з приводу пересадки рогівки виконується в порівнянні з іншими офтальмологічними операціями не так часто. Тому що патологія, все-таки, яка потребує пересадки рогівки, є не така часто. Але в рік виконується близько 300 таких операцій в Україні. Попри те, що сьогодні є альтернатива, тобто так звана консервована рогівка, і ведеться робота над створенням штучної, та посмертна трансплантація все одно вважається найефективнішою, оскільки в цьому випадку рогівка швидше приживеться і є більше шансів на відновлення зору. 2 роки назад запустилася та лінія консервації донорської рогівки, італійська технологія в Дніпрі. І тепер всі в більшості випадків користуються цією рогівкою, і я в тому числі, користуються цією рогівкою консервованою. Ну, але, до слова говорячи, вона є дуже дорога. Ще декілька днів пан Ігор буде перебувати в стаціонарі під наглядом лікарів. І лише за півроку, якщо реабілітація буде проходити добре, йому зможуть зняти шви. Як правило, це процес довгий, і пацієнти протягом 2-3 тижнів проходять ще таке реабілітаційне лікування, власне, про що ми говорили. І тоді рогівка внаслідок протизапального лікування стає прозорішою, і пацієнт чим далі, тим краще бачить. Остаточно зір у нього вже формується, тобто такий, як він вже буде в нього постійно, після зняття цих рогівкових швів. Успішний процес посмертної трансплантації у лікарні швидкої вже запустився. І медики кажуть, що на цьому зупинятися не планують.